30 січня 2018 року в Україні вступила в дію нова медична реформа. Однією з вимог стала оптимізація медичних закладів. В селищі Чинадіївному Качівщині лікарню перетворили на амбулаторію. Свого часу це викликало обурення у місцевого населення, однак виходу не було. Власне, реформа, роблячи свої кроки, вони є дуже непрості. І вони ріжуть по-живому. Вона в своєму виді в 2018 році зробила непопулярний крок. На прикладі району це прийшлося закрити дільничні лікарні і перевести їх в амбулаторії. Причина – нульове фінансування з держави. Можливості сільських рад, яким належать ці заклади, були обмежені в плані фінансування. Місцеве населення переймалося, що медичний заклад просто хочуть закрити, а приміщення – продати. Однак наразі амбулаторія успішно працює. Тут зробили ремонт, придбали необхідну техніку. Послуги надають практично ті ж самі, що й до оптимізації медустанови. Проте вже немає цілодобового стаціонару. У Чинадівській амбулаторії працює 4 лікарі. Це є 2 педіатри, 1 сімейний лікар і 1 лікар-терапевт. Ті люди, які вклали декларацію в нашому закладі, вони мають змогу тут на місці отримати такі види допомоги, як консультування, обстеження, а також надання лікування згідно подальшої тактики. Які обстеження в нас проводяться? Тобто щоденно це є лабораторні методи обстеження, з них є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кал на яйця глисти, а також харкотиння на мікобактерію туберкульозу. Також у нас проводяться щоденно електрокардіографія, фізіотерапевтичні процедури. У нас функціонує денний стаціонар із 10 ліжками. Медики кажуть, що обсяг роботи не зменшився. Люди щодня звертаються по допомогу. Об'єм як було, так і є. Об'єм роботи залишився той же самий. Хворих багато. Пацієнти станом амбулаторії, послугами та лікарями кажуть задоволені. Пан Ілля звертається щопівроку. Зміни відчув. Набагато краще. Завжди все є, все удобно. Мож прийти і... Раз-два обслідують. Я вдячна, що є у нас Чинадіїві така поліклініка, де можна прокапатися, прорікуватися. Я дуже рада. Лікарі відзначають, що люди активно звертаються та підписують декларації. Нагадаємо, з 2018 року модель оплат за принципом «гроші йдуть за пацієнтом» працює на рівні первинної медичної допомоги. Всі комунальні медзаклади, де працюють сімейні лікарі, терапевти і педіатри, вже мають договори з Національною службою здоров'я. А з квітня 2020 року без заключеного з сімейним лікарем договору безкоштовно отримати медичну допомогу не вдасться. Ми обслуговуємо не тільки Чинадіїву, в нашому підпорядкуванні йдуть ще і інші села, які прилягають до Чинадіївської куща. Це і діти Вільховицькі, Бабицькі, Обавські. Ну, по мірі того, хто з батьків бажав укласти з нами декларації. Ну, для нашої роботи ми відчуваємо полегшення в тому, що ми маємо конкретно людей, які з нами уклали декларації, вони знають наші графіки роботи. Додамо, що в цьому медзакладі є окремо кабінет здорової дитини, тобто батьки з дітьми, які приходять без скарги на здоров'я, з плановими оглядами чи на вакцинацію, не контактують з хворими. Тут ми оглядаємо здорових дітей до року періодично, щомісячно. Зважуємо ростомір, зріст вимірюємо, фізичний, психологічний розвиток, психомоторний дитини відзначаємо. І робимо щеплення по календарю, по індивідуальному. Холодильник у нас тут є з вакцинами. Вакцинами, кажуть, забезпечені повністю. Крім того, лікарі відзначають високий рівень кількості щеплень. Ми стараємося максимально охопити все населення, щоб процент охоплення був, він щоб був виробився фактично колективний імунітет, і щоб вважати, що населення привите, нам треба хоча б 96, будемо, я вже не говорю за 98, але все-таки максимально, щоб у нас було 94-96% охоплення населення, і ми того дотримуємося, батьки приходять. Додамо, що медична реформа вплинула і на заробітні плати лікарів та медсестер. Вони зросли в рази. На початку реформи по декларуванню було 11 лікарів. Тепер 22 лікарі, які отримують максимальну заробітну плату у районі, із 50. Медсестра, яка обслуговує допомагу в декларуванні, вона має 50% від заробітної плати лікаря. Це добре.
Але все рівно це мало. Ви знаєте, скільки має отримувати лікар заробітної плати на місяць? 15 тисяч. Мукачівський район серед лідерів України за реалізацією медичної реформи. В 2020 році на галузь також чекає чимало змін. Буде запроваджено електронні медичні книжки та лікарняні, а також рецепти на програму «Доступні ліки». Так розпочнеться реформа вторинної спеціалізованої ланки медичної допомоги. Крім того, впровадять гарантований пакет медичних послуг. Його обсяг визначатимуть з урахуванням потреб пацієнтів, клінічної доцільності, економічної ефективності та забезпечення рівного доступу до послуг. Завдань багато, легко не буде, однак, якщо все впроваджувати послідовно і системно, протягом найближчих років українці відчують нову якість медичних послуг. Кваліфікована допомога, нормальні умови її отримання, а лікарі матимуть гідну оплату своєї праці.